На війні герої вмирають першими. Поки ти живий, ти небезпечний для ворога. Таким кредо керувався чернігівець Олександр Василенко, коли збирався на війну. Тому пішов туди добровольцем, аби навчити необстріляних молодих солдатів мистецтву виживання в умовах війни. Олександр народився у місті над Десною в далекому 1967 році. Його батько, військовослужбовець, працював у комендатурі військових сполучень на залізничному вокзалі. Батько мене виховував, але без заборон, без лишніх заборон про будь-які. Я спортом займався, навчався в школі, можна сказати, що добре, без трійок. Цікавився різними видами спорту і футболом, легкою атлетикою. Закінчивши 19-ту школу міста Чернігова, Олександр вирішив піти по стежині батька. Вступив до Ленінградського військового училища залізничних військ та військових сполучень, а потім служив лейтенантом у військовій частині Свердловської області. В 90-му році, коли вже почався розпад, перевівся сюди, в місто Чернігів, в залізничний полк. 8 років Олександр Василенко служив у Чернігівському залізничному полку. Був там офіцером, командиром навчальної роти. І там вже я становився як офіцер, як командир. Я пройшов командир взвода і закінчив службу у 98-му році командиром учбової роти. Отримав в 96-му отримав військове звання майор, а в 98-му звільнився за власним бажанням, тому що вже не можна було бачити, як все розвалювали. Він не міг миритися з тою дійсністю, з тим безладом, який був тоді в Збройних силах України, тому й прийняв для себе таке відповідальне рішення. Розуміли, що щось не так, і взагалі, коли Україна стала, взагалі в 92-му році приймали військову присягу, там, 11 січня або 21-го, зараз не пам'ятаю, здається, 11 січня, приймали присягу всі Збройні сили по всій Україні. Але потім, коли почали формуватися вже Збройні сили України і почали йти нові директиви, укази, накази від Міністерства оборони, від постанови Кабінету міністрів про встановлення Збройних сил України, то перший підручник, який вийшов, основа основ любого військового формування – це є статут Збройних сил України. І коли він вийшов, і ми його відкрили, це оказалось просто переклад устава Вооружених сил СССР. Просто переклад з російської на українську мову. Взагалі без яких змін і решти всього. От, і тоді стало зрозуміло, що це, я совок як був, так він і залишається. Наприкінці 90-х Олександр почав займатися вже зовсім іншою сферою діяльності – підприємництвом. Багато їздив по Україні. Ми займалися ремонтом та запчастинами до кар'єрної техніки. У 2004 році Олександр Василенко – активний учасник Помаранчевої революції. Їздив в Кривий Ріг, і дуже багато людей, навіть там на Сході, вони теж підтримували це. І я спілкувався там із головними інженерами гірничо-збагачувальних комбінатів. Вони дійсно підтримували цей рух і вважали, що щось зміниться. Коли ж почався Майдан 2013 року, Олександр Василенко спочатку відреагував скептично. Коли через тиждень, через два там вже вийшло людей, порядку мільйон, то вже почав їздити туди, на Майдан, спілкуватися зі своїми знайомими, які з Києва, і там з ними приймав участь. Він був волонтером, завозив теплі речі, продукти, медикаменти, засоби захисту. Саме під час Революції Гідності він познайомився з побратимами, з якими пізніше вирішив піти добровільно на війну. Коли я побачив, що формувався перший батальйон в Нацгвардії, взяли людей з Майдану для того, щоб перший добровольчий батальйон, зараз він називається імені Кульчицького, формувався в Нових Петрівцях. І коли його сформували і відправили, то я зрозумів, що треба йти добровольцем, тому що я військовий. І вже тоді, в березні, в квітні, було зрозуміло, що це вже бойові, почалися бойові дії.
Олександр Василенко був одним із найдосвідченіших офіцерів української армії, тому для нього було обов'язком і справою совісті навчити молодих добровольців військовій справі. Там дуже багато молодих хлопців було, 18, 20, 21 рік, щоб вони могли поводитися, тому що, як казали, я завжди казав з початку всім, що на війні герої вмирають першими. Поки ти живий, ти небезпечний для ворога. Тільки так можна здобути перемогу. Треба дорожити життям не тільки своїх близьких, своїх товаришів, які поряд, але і своїм. В складі батальйону «Донбас» він вирушає на війну. 7 липня були в Артемівську, проводили там зачистки. Артемівська, близьких населених пунктів до Артемівська. І перше бойове хрещення ми отримали 18 липня 2014 року. Це був, хоч і кажуть, що Попасну звільнили 21 липня, але перший бій за Попасну був 18 липня. Ми заходили в Попасну, попали в засідку, наш підрозділ, і був дуже тяжкий бій. Це був перший бій наш, він запам'ятався дуже сильно. Були втрати, 4 двохсотих було, порядка 14 трьохсотих. Тоді в соцмережах командир 2-го батальйону спеціального призначення «Донбас» Семен Семенченко розповсюдив інформацію про невдалий штурм Попасної. Так рідні і вся Україна дізналися про ситуацію на фронті, і перші втрати та поранення хлопців. Зв'язку не було взагалі. І от я пам'ятаю, я тільки 20-го змог перезвонити додому. І коли я набрав, то жінка взяла трубку. Я сказав тільки слово, там, «Ало», вона почула, що це я, і там були просто ридання в трубку, більше нічого, ледь заспокоїв. Розмовляли дуже рідко, тому що мобільні телефони відстежувалися і тому часто відключали їх. Офіцер відвертий у згадках про війну, про те, як тоді ще на її початку було надзвичайно складно і щодо забезпечення армії, і щодо тактики ведення війни. Завдяки волонтерам там більш-менш були вдягнені, там бронежилети і так далі. Зброю отримували від Нацгвардії, набої, так, боєкомплект. А так взагалі за допомоги волонтерам все відбувалося. Їжі як такової особа не потребували, тому що запеклі дні були. Основне, що потрібно було, це потрібна була вода. Це був самий стратегічний продукт, які потребували. На війні, як на війні, доводилося не лише часто бути без води, а й навіть спати в полі на землі. Коли ми приїхали звільняти Лисичанськ, ми жили в полі. Тобто ми підготувалися до штурму Лисичанська, до звільнення, але поступила команда відбій, і ми сутки знаходилися в полі. Чекали наступного дня для заходу в Лисичанськ. Теж були і бої на підступах з Лисичанськом. Лисичанськ вони звільнили разом із 24-ю бригадою. У вересні 2014 року Олександр Василенко отримав контузію в бою. Після одужання повернувся в батальйон «Донбас» як військовий інструктор. А вже з квітня 2015 року по серпень 2016 він у Збройних силах на посаді командира окремої роти 3-го полку спеціального призначення. Виконував завдання управління сил спецоперації. Разом з ним тоді був його 2-й військовий побратим Юрій Поляков. Вони й досі підтримують дружні зв'язки. Це дуже надіжний чоловік. Бо що коли, особливо в таких підрозділеннях, там дуже важливо, щоб люди друг другу довіряли. Потому что от этого зависит все. Тут ты точно должен знать, что товарищ тебя... Ты ни в коем случае не должен подвести. И он тебя не должен подвести. Вот. И это было проверено неоднократно. В армии... Вот его называют командир. Потому что в армии, для того, человека называют командир, это высшая степень доверия и уважения к человеку. Его не называют там товарищ майор или Александр Владимирович.
А когда человека называют командир, это говорит очень много. Люди, которые служат, они знают, что это такое. И даже сейчас, когда мы не служим, вот там созваниваемся, говорят, командира видел, командира не видел, как там командир. То есть он до сих пор уже не является военнослужащим, он до сих пор для этих людей он остался командиром. Війна для нього – це неприємні спогади, адже там він втрачав своїх побратимів. Найстрашніше – це смерть друзів. Ось це найстрашніше. Як кажуть, свою пулю ти не почуєш. Хоч коли пулі літять, їх чутно, свистять, як в пісні співають. Але свою пулю не почуєш і свою смерть не побачиш. А найстрашніше – це побачити смерть друзів. Війна – це зброя. Зброя – це взагалі небезпека. Це дуже серйозна небезпека. І я пам'ятаю, як зараз люди там нас зустрічали дуже і дуже тепло. Ті, хто не хотів, ті потікали, інші зустрічали дуже тепло. Зараз ситуація міняється. Ніхто не займається інформаційним простором, і там зараз трохи вже знову повертається до руського миру. Саме там, на Донбасі, в нього загострилося почуття відповідальності за Україну, за майбутнє свого народу. Саме найважливіше питання – це питання патріотичного виховання молоді. Треба молодь забирати з вулиць і виховувати їх. Організовувати секції, кружки, займатися патріотичним вихованням. Молодь у нас дуже-дуже гарна. І люди, якщо їх зацікавити, вони підуть і будуть займатися. І це створення, як казав генерал Кривонос Сергій Григорійович, це створення територіальної оборони. Тільки так можна буде зупинити. Це і отряди опору, і так далі, і тому подібне. Тільки так можна буде зупинити навалу. І коли ворог буде знати, що у нас чітко відлажена ця система, то він буде боятися. Вже протягом 3 років Олександр Василенко займається громадською діяльністю. Його місія тепер, як і раніше, волонтерство. Дуже часто їздимо до сімей наших загиблих, тих, хто був у батальйоні «Донбас». Допомагаємо їм, якщо треба. Збираємо кошти для допомоги. Голова громадської організації «Жіноча сотня самооборони Чернігівщини» Лана Корольова знає Олександра Василенка не лише як бійця, а як волонтера. Бо разом вони неодноразово возили допомогу на фронт. Він був тоді водієм. Ми їхали на ночовку на позицію 92-ї бригади, бо там були Сашини, до речі, колишні побратими, з якими він воював, а потім вони вже підписали контракт 92-го. І нам треба було до позиції приїхати через поле. І це було в Красногорівці. І ми тільки звернули в це поле, і почався перехресний вогонь. Замість того, щоб всі там починають кіпішувати, там нестись вперед, він спокійно, врівноважено погасив фари. Обережненько розвернувся і поїхав в обход. Це людина слова, як для мене. І це я дуже ціню і поважаю в людях, а здебільшого в чоловіках. Справжній боєць, справжній чоловік, на яких треба рівнятися. Олександр Василенко удостоєний ордена за звільнення Попасної, медалі за доблесть військової розвідки. Але найважливішою вважає народну відзнаку – орден «Лицарський хрест добровольця». Це народне визнання. Я спілкувався багато з нашими дівчатами з жіночої сотні. І після звільнення, коли в 16-му році звільнився, то на початку 17-го і весною 17-го я з ними їздив туди, на фронт. Хочу сказати, що дуже мужні, дуже патріотичні дівчата. Зараз Олександр Василенко має військове звання майор запасу і має свої найзаповітніші мрії. Я хочу побачити, коли настане переломний момент і почнеться реальна боротьба з корупцією. І тоді це буде точка відліку до квітучої України. Ось хоч би це побачити. Ось оце мрія. Ще вірю в Україну і сподіваюся, що все ж таки Україна відбудеться. Тому що на
На зараз, це моя особиста думка, на зараз у нас є батьківщина. Держави України у нас зараз немає. Державність має створитися. І тільки коли в серці буде Україна, тоді і народиться держава Україна. Він, як і багато хто з українських воїнів, під кулями і градами виборював незалежність України в найгарячішій точці України. Саме ця війна залила гарячу кров наших солдат у фундамент держави. Вони визволяли рідну землю матір, як і належить, люблячим синам.